Щоб не допустити ескалації, Німеччина пропонує розширити місію ОБСЄ на Азовське море. Невгамовні жовті жилети. У Франції очікують нову хвилю протестів. 700 тонн піску посеред Рима. У Ватикані споруджують незвичайну різдвяну композицію. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Ранкові зведення зі сходу. Один військовий поранений, втрат немає. За добу бойовики 6 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Неподалік Новотошківського ворог атакував із мінометів 82-го калібру, а біля Лебединського бив із потужних кулеметів та стрілецької зброї. За даними розвідки, одного окупанта знищено, ще 2 поранено. Репортаж з передової, де напередодні відзначали День Збройних Сил, від Руслана Сміщука. Крізь багнюку та туман дістаємося армійських позицій на Світлодарській дузі. Навпроти, десь там у Мареві, окуповане Дебальцеве. Святковий день тут почався буденно, із чергового обстрілу бойовиків. Противник починає з легкої зброї і підключає тоді АЕГС і міномет 83. Временами прицільно, а временами прострілюють. Ці окопи та бліндажі облаштовані просто серед голого степу, тож умови тяжкі. Та є й плюс – ворог у притул не наближається. Тут важко трохи підійти близько. А чому важко? Відкрите поле, заховатись їм там ніде. Їх зразу замічають. День Збройних Сил тут відзначають завзятою службою, адже саме в такі дні ворог полюбляє масовано обстрілювати армійські позиції. Як кажуть військові, бойовики передають привіт. Частіше вночі. Ну а поки день і відносно спокійно, бійці розповідають, як сюди потрапили. Геннадій воює з 2015-го. Пройшов хвилю мобілізації, звільнився. Проте вдома не затримався. Сім'я все-таки, діти, кохана дома. Ну а не вернувся. Посидів вдома в півроку, телевізор подивився і так, душа болить за Україну, і пішов, підписав контракт, вернувся в 72-му, знав, що, подивився, що вони стоять в Авдіївці, сама гаряча точка, і пішов у 72-му бригаду, прямо в Авдіївку. Каже, армія за ці роки змінилася. Більш професійна армія стала, люди в учебках учаться, тобто, якщо він там на ГЕСі працює, на СПГ, то він чітко знає свою справу. Моральний дух як був, так і є. Тому що це ворог, розслаблятися не можна. Завжди на хлопці, на чеку. Цього дня бійцям постійно телефонують з мирної частини України. Стаємо свідками однієї з таких розмов. Праздничком вас, не болійте. Вас рідні ждуть, всі скучають за вами. До побажань долучається і Руслан Сміщук, Дмитро Раскольніков, Анатолій Воробей. Новини, телеканал «Інтер». Український консул у Москві нарешті відвідали 3 поранених українських моряків. Про це повідомив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Більше інформації про результати відвідин немає. Відомо тільки, що сьогодні дипломати знову зустрінуться з полоненими. Нагадаю, 25 листопада російські силовики атакували судна ВМС України в Азовському морі і захопили екіпажі 24 українців. Підконтрольні Росії суди в анексованому Криму моряків заарештували, а вже наступного дня переправили до Москви у слідчі ізолятори. Спецпредставник Держдепартаменту США з питань України Курт Волкер у найближчі 2 тижні планує візит в Україну. Крім Києва, відвідає один з українських портів на Чорному морі. За словами Волкера, Сполучені Штати розглядають посилення тиску на Росію через затримання військових, якщо Москва не поверне полонених українських моряків. Він висловив сподівання, що РФ зробить це до новорічних свят. Німеччина пропонує розширити місію ОБСЄ на Азовське море. Про це заявив голова МЗС країни Гейко Мас. Пропозицію мають обговорити наступного тижня під час зустрічі представників України і Росії за представництво Франції і ФРН. Водночас політик зазначив, що Москва сприймає таку ініціативу скептично. Наразі спостерігачі ОБСЄ проводять моніторинг виконання мінських домовленостей на Донбасі. Та після захоплення українських моряків у Керченській протоці Київ закликав місію посилено наглядати і за Азовським морем.
Найближчим часом Україна підпише контракти на постачання зброї, техніки та обладнання з міжнародними партнерами. Адже в державі воєнний стан і зброя потрібна. Про це заявив міністр оборони України Степан Полторак. За його словами, кілька його колег, міністрів оборони держав-членів НАТО, відвідують Україну до кінця року, щоб оцінити ситуацію і надати практичну допомогу. Президент Литви Даля Грибаускайте сьогодні з офіційним візитом у Києві. Вона вже прибула до адміністрації президента на зустріч із Петром Порошенком. А потім візьмуть участь у засіданні Ради президентів України і Литви. Там заплановане підписання низки двосторонніх угод. Ще перед вильотом Грибаускайте виклала фото з аеропорту і написала українською «Летимо підтримати Україну». Зазначимо, що від початку російської агресії президент Литви активно допомагає нашій державі. Вона одна з перших світових лідерів, рішуче засудила дії Кремля та закликала запровадити щодо Москви суворі санкції. Триденний донорський флешмоб триває у Миколаєві. Медикам треба поповнити запаси у банку крові в умовах воєнного стану. Нестача в донорах на місцевій станції не було ніколи, а цими днями навіть довелося працювати за подовженим графіком. На станції переливання крові в Миколаєві черга. Сергій – військовий. Кров здавав уже близько 30 разів. Підтримати донорську акцію без вагань погодився і тепер. Адже в умовах воєнної загрози це вкрай важливо. Прийшов сам і привів друзів. Мені сообщило командування, що йде акція, що желательно здати кров. Я согласився. Раніше по акції тут я не участвував, хоча коли я був молодості студентом, я часто здавав кров. А от Марія прийшла здавати кров вдруге в житті. Вперше робила це для свого чоловіка. Тепер сподівається, що допоможе врятувати життя і іншим. Жизнь длинна, мало ли кому кров, що понадобиться. Ніхто не може знати, що буде завтра, послезавтра зі мною. Каждый может попасть в такую ситуацию. Если я могу, почему нет? За словами головного лікаря Миколаївської станції переливання крові, наразі на поточні потреби медичних закладів міста та області крові в банку достатньо. Акцію оголосили, щоб створити недоторканий запас і бути готовими на випадок воєнних дій. Адже Миколаївщина – одна з тих областей, у яких наразі оголошено воєнний стан. Запаси в нас достатні, навіть на випадок непредвиденных состояний. Каких-то, но тем не менее мы все равно пополняем банк, потому что лишней крови не бывает. Она всегда востребована. Військові і медики – перші, хто відгукнувся на заклик допомогти в поповненні Миколаївського банку крові. Донорська процедура разом з підготовкою займає близько години. Флешмоб оголосили на 3 дні. Втім, імовірно, що він триватиме і наступного тижня. Через надто велику кількість охочих навіть подовжили час прийому. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал «Інтер» Миколаїв. З 1 січня набуде чинності новий закон про трансплантацію. Тепер орган для пересадження можна буде отримати не тільки від родича. У цьому мають допомогти нові реєстри донорів. Але вони не готові. Ірина Розова продовжить тему. МОЗ анонсує, що на сферу трансплантації у 2019 році чекають суттєві зміни. Проте єдина інформаційна база донорів, яку обіцяли створити до 1 жовтня 2018-го, поки що на стадії розробки. І якщо ця база не буде готова до 1 січня, то трансплантація стане взагалі незаконною. Закону мало. Мають бути відповідні правила, процедури, реєстри і так далі. Мінздраву потрібно посипати голову попелом, повзти в Верховну Раду і просити депутатів призупинити дію закону і признати свої недолугості. Крапка. Сьогодні українці здебільшого роблять операції з пересадки органів за кордоном, а це шалені гроші. І хоча за законом існує державна підтримка, не всі доживають навіть до того, щоб стати в чергу на фінансування через бюрократичні перепони. Коли наші пацієнти подають документи, вони можуть, наприклад, за тиждень зібрати всі абсолютно документи, є довідки про доходи, абсолютно все. Але коли вони потрапляють до міністерства, у міністерства є, згідно положення, до 20 робочих днів. По факту ми знаємо історії, коли людина може чекати 3-4 місяці, коли її тільки поставлять в чергу.
Коштів, які виділяє держава на операції за кордоном, вистачає не всім. Для цього треба збільшити фінансування відповідних медичних програм. Люди змушені влаштовувати акції протесту, щоб привернути увагу міністерства. І це при тому, що лише 10% пацієнтів звертаються до МОЗу по допомогу. Мій чоловік взагалі-то 66 днів просто от проспав у палатці. Просто в мене немає слів. Так жорстоко не можна з людьми обходитись. Почали з нами спілкуватися, аж коли ми вже брали штурмом МОЗ, коли мій чоловік прикував себе кайданками. Створення єдиної державної інформаційної системи трансплантацій та доступ до міжнародного реєстру донорів кісткового мозку дозволить скоротити час на пошуки донора. Але коли система запрацює, невідомо. Ми надіслали запит в Міністерство охорони здоров'я та відповіді поки що не отримали. Ірина Розова, Василь Меневщиков, телеканал «Інтер». У Чернівцях волонтери та містяни вирішили допомогти нужденним. Щодня малозабезпечених та самотніх годують теплими обідами. Про соціальну підтримку дивіться далі. Щодня цей ресторан у середмісті Чернівців перетворюється на справжню соціальну кухню. Супом, гарнірами та свіжою випічкою пригощають тих, хто опинився в скруті. Суп з світною капустою, вкусний дуже, і м'ясо начинене з фаршем, з грибним. І там і яєчко є, і морковочки, і дуже вкусно. Опікуються справою волонтери з Німеччини. На обід для однієї людини виділяють по 50 гривень. Одночасно, ось, наприклад, сьогодні більше 35 людей. Ми бачили менше людей, але несуть додому своїм рідним, які не можуть піднятися з ліжка. Але головне не поїсти тут, як бачимо. Ми бачимо людину, яка вийшла з хати, вона одягнулася краще, можливо. Вона настроїла себе для спілкування з колегами, пройтися по місту. Це корисно. Ідею соціальної кухні підтримали священники. Щодня від 12 до 14 готують обіди. Зазвичай це суп або борщ, каша з м'ясом, салат, компот або чай. Гроші на харчі жертвують парафіяни. Єдина умова – людина, котра приходить поїсти, має бути тверезою. Ми поставили собі за ціль, щоб це був повноцінний дійсно обід. Наприклад, особисто я часто харчуюся тим самим, що вони. Чому? Щоб людині дати хоча б раз в день відчути, що вона є людина, гідність людини. Не там просто перша чи яка. Булочка чи щось інше. Першими пообідати приходять пенсіонери. Кажуть, усе поживно та смачно. Смачно, дуже гарно, дуже добре. Якраз, знаєте, приходять, дуже все хороше тут. А от тим, хто самостійно не може прийти на обід, волонтери розвозять харчі додому. На друге це у нас голубці і також є грибний крем-суп. У нас люди щирі, відкриті і вони дякують. Коли розпочинали акцію, кажуть волонтери, навіть не думали, що в місті стільки людей потребують допомоги. Тож закликають місцевих підприємців долучатися до ідеї. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівці. Близько 65 тисяч правоохоронців пильнуватимуть за порядком у Франції через нові протести жовтих жилетів, які відбудуться на вихідних. З міркувань безпеки у Парижі також закриють Лувр, Ейфелеву вежу та інші туристичні принади. Причиною нової хвилі мітингів стало невдоволення роботою влади у цілому. Нагадаю, люди кілька тижнів протестували через зростання цін на пальне. Після цього влада оголосила мораторій на підвищення тарифів спершу на півроку, а потім на рік. Сутичками з поліцією закінчилася демонстрація в Афінах. Акція була присвячена 10-м роковинам загибелі 15-річного підлітка від кулі поліцейського. Участь у них взяли близько 2000 людей. Спершу хода була мирною, але згодом анархісти почали жбурляти у правоохоронців каміння та пляшки із замістою сумішю. Підпалили автівку. Поліція відповіла сльозогінним газом і застосувала водомет. Троє людей, серед них двоє поліцейських, поранені, 35 мітингарів затримані. Новолихо у Каліфорнії. Внаслідок злив на
півдні штату виникла загроза сою ґрунту. Евакуювали 3 тисячі жителів. Також влада закрила головну прибережну автомагістраль поблизу Малібу. Ця місцевість постраждала від нещодавних лісових пожеж, які знищили рослинність на пагорбах. Через це Національна метеорологічна служба оголосила про високий ризик підтоплень та сходження силових потоків. Окрім того, на гірську частину штату насувається тихоокеанський шторм. Він принесе сніг та погіршення погоди. У Малайзії до новорічних свят відкрили незвичайний підвісний ресторан, який приймає відвідувачів на висоті 45 метрів. Чи відважилися гості на таку екстремальну вечерю? Дивіться далі. У Куала-Лумпурі до новорічних свят відкрили незвичайний ресторан з назвою «Санта в небі». Підвісна конструкція у вигляді різдвяних синчат з 4 оленями приймає всіх охочих повечеряти на висоті 45 метрів над землею. Уперше концепцію підвісного ресторану вигадали в Бельгії. Нині такий вид екстремальної розваги практикують в багатьох країнах світу. Усі наші гості можуть на кілька хвилин знову повернутися в дитинство, уявити, ніби катаються на справжніх новорічних санчатах. Звісно ж, якщо не бояться висоти. Над конструкцією працювали кілька місяців. На санчатах встановили стіл для шеф-кухарів. Стільці обладнали пасками безпеки, а оленів прикрасили новорічними гірляндами. Весь ресторан підіймається догори завдяки спеціальному крану. За один раз тут обслуговують не більше ніж 16 людей. Впродовж 2 годин гостям подають вишукані страви з м'яса або риби на вибір та частують келихом червоного вина. За вечерею екстремальні гурмани милуються дивовижними краєвидами нічного Куала-Лумпур. Коли стіл підіймається, він починає повільно обертатися на 180 градусів в обох напрямках. Тут можна зробити фото на згадку і смачно повечеряти. Та найголовніше, ці санчата справді додають святкового настрою. Люди відчувають, ніби ось-ось має відбутися якесь диво. Таке задоволення досить витратне. Ціни в меню від 30 до 120 доларів за страву. Але відвідувачі кажуть, воно того варте. Ресторан прийматиме гостей до 31 грудня. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер. Чемпіонат з відкривання устриць провели у Парижі. Визначили кухаря, який найшвидше впорається із завданням. Оцінювали також якість та дотримання правил гігієни. Першість виборов 25-річний кулінар із міста Екс-ан-Прованс. Окрім сертифікату, отримав пляшку елітного шампанського. І, як сам зізнався, впевненість у собі. У Хмельницькому презентували спеціальні окуляри, які імітують вплив алкоголю на поведінку людини. Усе задля профілактики кермування на підпитку. Водіям запропонували приміряти окуляри та пройти тестові завдання. За всім стежили наші кореспонденти. Зовні вони схожі на окуляри для катання на лижах. Насправді таке скло спотворює реальність. Так сприймає світ людина, у якої в крові доза алкоголю 2-4 проміле. Ці окуляри впливають тільки на очі, тобто на саме ці рецептори, які основні є під час керування. Водій не зможе спробувати пройти нашу таку квест-комнату і сам побачити, наскільки важко, керуючи автомобілем на підпитку, подолати усі вимоги дорожнього руху. Задля експерименту на килимку накреслили маршрут з прямих ліній та звивистих смуг. Завдання – пройти його в окулярах максимально рівно, не з легких. Потім в кінці ви будете повертатися до стола п'яточками на ці кружочки. І тут вам буде запропоновано пройти тест спеціально. Володимир Гойко, досвідчений водій, розповідає, нетверезим за кермо ніколи не сідає. Пройшов тест і побачив, як змінюється сприйняття реальності після чарки. Стан в окулярах насправді такий, як на підпитку. Так, це відчувається в очах якась легка розмитість, але саме дезорієнтація дуже сильна. Ну, ніколи в житті не думав, що пройти по прямій лінії – це так важко. Алкоокуляри українським патрульним подарували американські спонсори для профілактики ДТП, які спричиняють водіїв стані алкогольного сп'яніння. Їх використовують у 60 країнах світу. Станом експерименту ми бачимо те, що будь-який алкоголь, він протипоказаний за кермом. Закликаємо усіх водіїв не ризикувати своїм життям, не ризикувати життям оточуючих та керувати транспортними засобами виключно в тверезому стані. Поліцейські кажуть, лише цього року затримали понад 1000 водіїв, які керували автомобілем на підпитку. Лариса Світловська, Олександр Колодій, телеканал Інтер, Хмельницький.
Монументальне мистецтво цілої області в одному веб-архіві. Команда дослідників створила мапу з координатами сотень віддалених архітектурних об'єктів Житомирщини, які досі не потрапляли в жоден об'єктив. Карта пам'яток вже встигла стати своєрідним путівником для туристів. Де і як шукати забуте мистецтво, дізнавалася Анастасія Старовойт. На архівній фотографії бачимо святкування 9 травня, стоять школярі. Ну, в принципі, можна побачити, що пам'ятник зберігся у своєму первозданному вигляді. Де саме розташовується цей пам'ятник полеглим воїнам Другої світової, Євген довго не міг знайти. Допоміг випадок. На виставці, де представлена світлина цього монумента, зустрів художника і скульптора, який його створив. Так само довго шукав і ось цю мозаїку кінця 60-х. Про цю роботу я дізнався, працюючи в обласному архіві Житомирської області. Її цікавість в тому, що ці герої на роботі, вони виглядають трохи як гості з інших країн. Вони, ну, як для мене, вони трохи схожі на жителів Ефіопії. І це досить нетипова ситуація. Ці пам'ятки – лише частина дослідницького проєкту, якому фотограф Євген Нікіфоров присвятив чимало часу. Мозаїки, вітражі, монументи та інші архітектурні об'єкти Житомирщини періоду 60-80-х років. Усе це Євген знаходив в архівах, наносив на карту, а потім проїжджав помічені точки. Та не все знайдене в архівах збереглося досі. І основною причиною зникнення робіт є недекомунізація, тому що в Житомирській області дуже рідко зустрічаються роботи, це просто одиниці, коли ці роботи пов'язані з пропагандою комунізму. Основна причина зникнення робіт – це ремонти, це неуважне ставлення місцевих жителів до монументальної спадщини. Те, що лишилося, а це понад півтисячі об'єктів, стало основою для сайту «Монументальні пам'ятники пізнього модернізму Житомирщини». Це відкрита електронна база даних, якою з легкістю користуються туристи і поціновувачі такого мистецтва. Кожна точка – це певний об'єкт монументального мистецтва в області. Я вирішив розбити ці точки різними кольорами. Зелені – це ті, які знаходяться в гарному стані, жовті – які потребують реставрації, сині – це ті, які частково зникли, і ще будуть червоні – це ті роботи, яких вже немає. Євген каже, хоче показати людям, що в них завжди є доступ до аналога музею «Просто неба». В особистому архіві він має дослідження і фото з усіх регіонів країни, які в майбутньому можуть поповнити веб-архів монументального мистецтва. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». У Лондоні на аукціоні виставили зошити з замальовками перших костюмів Дарта Вейдера з фільму «Зоряні війни». Він належав британському художнику Джонові Молу, який у 75-76 роках малював ескізи убрання майбутніх героїв культової кінострічки. Окрім відомого чорного костюма Дарта Вейдера, Мол придумав одяг і для головного героя Люка Скайуокера. Початкова ціна лота становить 130 тисяч доларів. Аукціон відбудеться наступного тижня. Феєрія вогнів і музики у Ліоні стартував знаменитий фестиваль світла. Щовечора до неділі на історичних будівлях французького міста можна спостерігати яскраві світлові інсталяції. Над ними працювали 80 художників із 12 країн світу. Організатори очікують, що подивитися на казкове світлове шоу прийдуть 2 мільйони туристів. На Капітолійському пагорбі засвітили вогні головної ялинки США. Цьогоріч різдвяну красуню доправили до Вашингтона з Орегону, а прикрасили іграшками, які виготовили жителі цього штату. Увімкнув святкову ілюмінацію спікер Палати представників Конгресу Пол Райан. Традиції урочисто запалювати ялинку перед парламентом уже понад 50 років. Незвичайний вертеп споруджують у Ватикані. Традиційні сцени, що ілюструють народження Спасителя, зведуть з піску. Його на головну площу міста завезли 720 тонн. Над скульптурною композицією працює міжнародна команда художників. У їхньому арсеналі найрізноманітніше начиння – від лопати і будівельних кельм до стоматологічних інструментів. Завишки інсталяція 5,5 метрів, а від негоди її боронитимуть навіс та прозора відсувна стіна. Побачити піщаний вертеп можна буде до середини січня. Бажаю вам вдалого завершення робочого тижня і гарних вихідних. 18:40 перші підсумки дня підіб'є моя колега Ольга Бондарчук. А я прощаюсь з вами. Побачимось за тиждень.